Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердеч наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу, подяку нашу, за безмежне милосердя Твоє до нас. Ти слухай наші моління та прийми благання змучених сердеч наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, сестер наших, що на засланні у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, за тих, що тут на Майдані стоять і моляться, за вдовиць, за сиріт, за каліт, за немічних, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребою, з'єднай нас усі в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, великий і всемогутній Боже. В руки Твої віддаємо нашу долю, і долі вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій українській церкві Твоїй кращу волю і долю. А ощай на Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Хай воскресне блок і розвіється ворогів його, і нехай війшарці лише оці ті, що ненавидять його, як святає дим, нехай щезнуть, як стане різь від лиця вогню, а нехай звінуть війсь від лиця ті, хто любить Бога і хто оціняє себе хресним знаменням і в радості промовляє, радуйся хресчезний животворчий хреста Господню, що поганяється цим силою, розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест вічесний, на прогнання всякого супротивника, обречесний животворчий хрест Господні, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею, з усіма святими небесними силами, ах, твій посекчас і навіки вічні. Thank you.
премудрі, Пресвятая Богородице, спаси нас, і жити руки, діти сім'я на спаси прийде, зробити сміття Господа поразила, будь уховати тебе не життя. Слава тобі, Христе Боже, та діє наша слава тобі. Тож, дорогі по Христі, браті і сестри, герої нашої меті України, наближається той день, коли це час привітати цим ангела Андрію. Бажаю архісобору священнослужителів, всіх Андріїв, не їхнього ангела, хай Господь допомагає, особливо священнослужителі, які носять ім'я Андрії, моліться в той день у храмах за нашу незалежну Україну, адже та молитва, яку ви пронесете в той день, буде важлива найбільше. Тож дай Боже вибороти те, що ми просимо, вимолити, випросити, і Господь хай благословить усі на ту ніч, яка настане, щоб ми дочекалися Божого Сонця, дочекалися тої зіриниці, яка проведе нас до спасіння, до перемоги, до укріплення нашої оборони. Хай Господь допомагає, хай щастить вам, любі християни. Слава Ісусу Христу! Слава! Україно, борюся за тебе, як за матір вікно святу, за спахить порічного неба і за гриву твою золоту, за спахить порічного неба і за ліву твою золоту. Україна,